Очень люблю. У нас национальное блюдо с картошки все. Да. Но у вас сосиски, полусосиски. Еще раз. Еще раз? Так, я зробив зрінче. Ну? Ну? Не зле. А це такий, га? А, ну, так, це помаха. Я така трохи розбудована. Ну, я не чую, що це не вирішить. Ну, я просто дібе даме. Алло, помахай до мне. Алло. Алло. Ну? Cannonball? Окей. Cannonball. Хорошо. Cannonball. О, это 3. 2, 1.